Доброго дня. Вітаю. Я розумію, що більшість людей вже відійшли від виборів і вважають, що вони завершились, але в дійсності це не зовсім так. Ну і мої попередні блоги там були присвячені в тому числі Київській області. І от трохи про Київську область, про чудернацьку, дивну, фантастичну ситуацію, яка складається. Там у мене в стрічці багато людей привітали один одного з обранням депутатами Київської обласної ради, зробили селфі, фото там в залі засідань Київської обласної ради, ну, дуже раді і так далі. Але, як це не дивно, а підрахунок голосів ще триває. Тобто, ну, от такий абсурдістан. Я б сказав так, що на цих виборах абсурдістаном можна назвати вибори Київську область і вибори до Київської обласної ради. От по-іншому це неможливо назвати. Поясню чому. Ті, хто слідкував раніше, ті знають, що є рішення судів про здійснення повного перерахунку голосів в цілих містах по Київській області. Для прикладу, в тому ж місті Фастів. Там є рішення суду, набуло законної сили. Що ви думаєте, що після цього Фастівська міська ТВК зібралася і здійснила перерахунок? Ні, цього не сталося. Вони не там якась є група, організоване злочинне угрупування. Навіть на дзвінки членів ТВК від інших сил, які не приймали участь в цих фальсифікаціях, з питанням таке, коли перерахунок, їм сказали, приїжджайте завтра, там, ну це якогось числа було, там 16 чи 17, приїжджайте завтра о 4-й годині дня. А сама Фастівська ТВК приїхала до обласної ТВК в 11 дня, а було минулого дня було рішення суду здійснити перерахунок. Перерахунок – це означає всі бюлетенчики ручками там взяти і перерахувати. 43 дільниці, здається, в Фастові. Тобто мова йде про роботу так, як мінімум на 4-5 днів, а то й не тиждень, якщо дотримуватись всіх процедур. Так от вони там не повідомили незалежним членам ТВК, підробили підписи там секретаря ТВК, яка, здається, взагалі десь за кордоном була з того, що я чую. Ну, приїхали в обласну ТВК в 11.00. В обласній ТВК, членам ТВК теж, які не підконтрольні, які не приймають участь у фальсифікаціях, взагалі не повідомили про засідання. Точніше, написали, що от несподівано приїхала Фастівська ТВК, і давайте, от треба збиратись і приймати рішення. Члени ТВК спитали через 10 хвилин, ми виїжджаємо, коли засідання, і отримали відповідь, а засідання вже відбулось. І вже встановлені результати. Після цього обласна ТВК зібрала на минулому тижні швидко, там, здається, в четвер чи п'ятницю, по-моєму, в п'ятницю, зібрала перше засідання обласної ради. Всі дружньо прийняли присягу, всі щасливі і так далі. Але в того ж 20-го числа ЦВК розглянула скаргу однієї з політичних партій щодо невиконання рішення суду, бездіяльності Фастівської ТВК і обласної ТВК щодо нездійснення перерахунку. І от 20-го числа ЦВК прийняло наступне рішення, визнала бездіяльність Фастівської міської ТВК, прийняло рішення розпустити їх склад, членів суб'єктів виборчого процесу подати нові кандидатури там 21-го числа до 16.00. Зобов'язала територіальну виборчу комісію Фастівську здійснити повністю перерахунок і обласну ТВК на підставі цього перерахунку і нового протоколу після перерахунку підвести підсумки виборів до Київської обласної ради. Нагадаю, це вже в момент, коли відбулось перше засідання обласної ТВК, обласної ради, і депутати прийняли присягу. З чим так поспішала пані Вертилецька, голова обласної ТВК, секретар Волошин. Цікаво, що вони скликали перше засідання обласної ради, керуючись протоколом попереднім, навіть не тим, який вони намалювали, основуючись на протоколі ТВК, який теж намальований на підставі нездійсненого перерахунку Фастів. Тому я і називаю все це абсурдістан. Говорити, що пан Волошин, секретар, некомпетентний, або Вертилецька, голова, некомпетентний. Ні, вони компетентні. Вони просто відпрацьовують те завдання по фальсифікації виборам, яким їм поставлення. Не знаю, як далеко вони готові зайти в цій ситуації. Там. Ну, побачимо, подальші події покажу. Але цей театр абсурду має своє продовження. Тому що от сьогодні, знову сформувала вчора, Центральна виборча комісія на основі подань партій сформувала новий склад Фастівської територіальної виборчої комісії, яка зобов'язана здійснити перерахунок бюлетенів. Це рішення вчора вони прийняли і сформували. Там
До речі, не 18 членів, а 14 членів. Якісь непарламентські маленькі партії, видно, не подали, не встигли своїх кандидатур. І от з 14 сформована нова ТВК. Але я б не був би такий, знаєте, дуже оптимістичний. Чому? Бо суб'єкти подання всі ті ж самі. Квоти і пропорції залишились ті ж самі. Голова фастівської ТВК від ОПЗЖ. Ви думаєте, що там керівництво ОПЗЖ обласне, привіт пану Качному, щось змінилось, переосмислило? Вони прекрасно розуміють, що перерахунок покаже, що в підсумковому протоколі фастівської ТВК волевиявлення не відповідає тому, що є по бюлетеням. І тим членам ТВК, які малювали ці протоколи, ну, грозить кримінальна відповідальність за підробку виборчих документів. І мої ці підозри, вони вже десь справджуються. Чому? Бо сьогодні, от підрахунок, нагадаю, потрібно на це десь тиждень. Перерахунок. Це повний перерахунок повністю всіх бюлетенів з більше ніж 40 дільниць. Так от, сьогодні там в обласній ТВК стала відома інформація, що на, здається, 16 чи 17 годину сьогодні збирається фастівська міська ТВК. Причому, знову, це від інформація від голови обласної ТВК. Причому голова фастівської ТВК, членів ТВК, наприклад, від деяких партій, там, від «Голосу», які якраз за позовом яких і зобов'язані здійснити перерахунок, не повідомляє про це засідання. Тобто на 17 вони збираються, і що ви думаєте? А на 19 вже скликається засідання обласної ТВК, яка повинна прийняти уточнений протокол після перерахунку здійсненої фастівської ТВК. Ну не чудеса? Там якісь фантасти фастові живуть, які вміють перераховувати 43 дільниці, там 16 тисяч бюлетенів за одну годину і потім ще півтори години, щоб доїхати до обласної ТВК за півтори години. Ну, ви знаєте, все це так білими нитками шито і так далі. І нагадаю, що ще в рішенні ЦВК є пункт, який стосується, це навмисно для пана Волошина і пані Вертолецька, і тих людей, які стоять за цими фальсифікаціями. Тобто, нагадаю, Вертолецька голова обласної ТВК від «Слуг народу», а Волошин секретар обласної ТВК від «Батьківщини». Ну, вони вважають, що вони за крючкотворством такі розумні сховаються і не будуть нести відповідальність за фальсифікацію. Але нагадаю, що в обласній, що ЦВК в своїй постанові також звернулася і до обласної ТВК. І зазначила, що обласна ТВК, як у разі невиконання свого зобов'язання про перерахунку голосів фастівської міської ТВК, обласна ТВК повинна керуватись пунктом першим статті 256 Виборчого кодексу і сама у разі такому, у такому випадку, здійснити перерахунок. Да? От побачимо, що сьогодні буде, бо якщо вони знову сьогодні приймуть сфальсифікований підроблений протокол без перерахунку фастівської ТВК, якщо обласна, то ну сміливо вже можна на них писати заяву про злочин, всі тут все розуміють і так далі. І я думаю, що далі вже буде стояти питання про розпуск обласної ТВК та притягнення до кримінальної відповідальності тих членів обласної ТВК, які приймають участь в цих фальсифікаціях. По міській ТВК, там же купа заяв про злочини. Ну, побачимо, чи впливові покровителі, які здійснюють це фастові, це не місцеві там якісь люди місцевого рівня, це народні депутати, куратори, да, там по області. Це ті, кому продали повністю всі партійні бренди по фастову і фастівському району. Да, там, тобто, от ці люди, які мають ресурси, зв'язки і так далі, саме вони стоять за цією ситуацією. Саме вони будуть протидіяти. На цьому випадку, знаєте, там багато хто б'ється, там хтось на наш край, наприклад, б'ється за те, щоб пройти все-таки до обласної ради, бо у них зрізали голоси і вони там ледь-ледь не подолали 5-відсотковий бар'єр. Там «Голос» б'ється в цій ситуації без надії там прийти до обласної ради. Але те, що не можна таке допускати, і це урок на майбутнє фальсифікаторам з обласної ТВК, їх покровителям, там, кураторам, народним депутатам і не тільки, і тим місцевим феодалам, які в Фастівському районі і в місті Фастові орудують цим. Якщо таке пропускати і не боротися з цим, і не притягувати до кримінальної відповідальності, які будуть наступні вибори? Да? Це все наслідок безкарності. Те, що в минулому не карались, не несли покарання люди, які фальсифікацію ці здійснювали. Да, до речі, бачу, що Юліан Волошин переглядає. Вам привіт, ви з самого початку там подивіться все це відео.
Ми з вами знайомі по 97-му округу, коли ви були головою територіальної обласної окружної виборчої комісії в 12-му році в окрузі 97. І я пам'ятаю, які завдання вам сталося. Добре, вам тоді повезло, що вам не вдалося нічого сфальсифікувати і не прийшлось нести ніякої відповідальності. Навіть після зміни, якби ви це здійснили, то в 14-му році після Майдану ви б понесли покарання. Тоді вам хватило розуму не тягнути те, що не натягується. Ну, так що будемо слідкувати. Сьогодні будуть цікаві події, там фастові, в обласній ТВК. Але, ви знаєте, важко говорити про справедливі вибори, маючи такі випадки, кричащі, безпардонні і так далі. І, до речі, ці вибори продемонстрували ще повну безпорадність центральної влади, тобто правоохоронних органів. В цій ситуації вони пасивні спостерігачі. Саме у них є інструменти зупинити це і, скажімо так, вплинути на поведінку людей, які скоюють злочини. Але, на жаль, констатую, що від правоохоронних органів особливої реакції немає. Формально є, ну, поступила заява про злочин, ну, внесли відомості. А так, щоб когось викликати на допит, спробувати обрати запобіжний захід і так далі, щоб стало зрозуміло виконавцям і тими, хто за них стоїть, що це не іграшки і буде покарання, то цього немає. А саме це зупинило б там ту ж фастівську ТВК і обласну ТВК від продовження їхньої поведінки з фальсифікації результатів виборів. Ну що ж, дякую всім за увагу. Побачимо. Буде цікаво побачити, як фальсифікатори будуть виходити з цієї ситуації. Але я сподіваюся, що здоровий глузд переможе, правоохоронні органи включаться, влада теж зверне увагу на цю ситуацію, бо вона втрачає легітимність. Якщо вона це дозволяє, з нею вже ніхто ні з чим рахуватись не буде. Тому до наступного ефіру. Всім гарного дня.